Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. Сьогодні спілкуємося з українським актором, зіркою телеекранів Макс Сосновський. Це, звісно, не Олег Вінник, ребята, але все ж я дуже радий з вами поспілкуватися. Надіюсь, що у нас буде дуже класне інтерв'ю, відверте, щире і цікаве. Привіт. Привіт. Ну і перше питання в мене до тебе. Традиційно, як тобі Закарпаття? Чи вперше тут? Ділися враженнями. Ну, взагалі, в Мукачево, в Закарпатті перший раз, правильно? Болюю, це ж не Закарпаття. Ні. Ні, от бач. Так що я сьогодні втратив дійсність, перший раз сьогодні в Мукачево. І насправді мені дуже сподобалось, того, що це якийсь такий величезний контраст між Києвом, між цим метро сумасшедшим, цими людьми, мільярдами, які бігають, я не знаю, на щасливі години в Євразію. Тому дуже класно, відпочиваю морально, фізично. Дуже крута атмосфера. Мені здається, якщо б поміняти вивіски українською на якусь іншу мову, то я подумав, що я б за границю і спокійно ставив би в інстаграмі другу геолокацію. І от коли я сьогодні гуляв, мені здавалося, що інколи це якась Іспанія, тому що такі закриті маленькі вулички, де чисто пішоходи, багато дуже будь-яків. Інколи мені здавалося, що це якийсь турецький Мармаріс, того, що ну дуже такі багато приплітається штук. От. Ну, взагалі, якось нетипово, як для України, така архітектура, тому дуже-дуже класно. Мені здавалося, що я десь по європаспорту, своєму по шенгенській візі, поїхав десь за кордон, і зараз буду там чилити, відпочивати, тому дуже класно. От багато тебе хто знає як Макс Сосновський, також багато хто як фізрук. Розкажи, звідки це взагалі взялося? Як фізрук? Ну, справа в тому, що Максик дуже погано вчився в школі. І замість того, як всі нормальні діти вчитися і готуватись до ЗНО, я плавав на матрасі на ставку з друзями, слухав музику на телефоні. От, і зовсім до нього не готувався. Але була така мрія поїхати до Києва, вступити там, навчатися на бюджеті. От, і я погано здав ЗНО, того, що я до нього зовсім не готувався. От, і я поступив, моїх балів маленьких хватило лише на те, щоб поступити на фізрука. І того я поїхав до Києва, подав документи і вступив на бюджет до Національного університету фізичного виховання спорту України. Там я відвчився 5 років на фізрука. От, і на протязі 2 років, 4 рази на маленький термін я влаштовувався працювати вчителем до школи. Я, в принципі, завжди цієї своєї такої сторони життя соромився, ніколи не хотів показувати, мені було так стидно. Але чомусь, коли я прийшов наприклад, я думаю, блін, це ж реально круто. Це реально офігенно. Я думаю, що це було класно, коли це всі побачили. І... Наскільки знаю, то у тебе є родина фізруків також. Так, да, мій папа працює фізруком. А мама там просто вирізали. Мама є вчителька зарубіжної літератури, вона в школі, а тато вчитель фізкультури. Але просто там вирізали, і в мене подумали, що і мама вчитель фізкультури, і папа вчитель. Ну, але ще тільки папа. Ну і виходить я. Хоча я ніколи не любив фізкультуру. З чого починалася твоя зіркова кар'єра? Вже от з'являвся ти на телеекранах. Чи важко було наважитися? Взагалі, дуже давно мріяв, десь, напевно, з 9 класу, щоб приїхати в Київ, тому що це такий, в принципі, таке місто можливостей. І дуже-дуже довго звикав до Києва, тому що це багатомільйонне місто, де люди наскільки амбіціозні, наскільки в собі впевнені, наскільки вони сильні в своєму пориві, що от таким простим людям з периферії, да, будемо говорити так, дуже важко там вибитись. І насправді я хочу сказати, що навіть до цих пір в мені живе той провінційний хлопчик, який боїться про себе там, не знаю, заявити, щось сказати, тому що ну, Київ насправді дуже важкий, і я в ньому живу вже багато років. І лише може, роки 3, та ні, роки 2, оце другий рік пішов, як я зрозумів те, що це реально моє місто і те, що ну, це мій другий дім. Тому що до того, коли я там дзвонив батькам, до своїх друзів, я там питав, а яка у нас погода, а які у нас новини, хоча, в принципі, я вже живу в Києві 9 років. 9 років свого життя. І мені потрібно було 7 років до того, щоб адаптуватись і зрозуміти, що це моє місто. Ну, там дуже складно, насправді. Або тебе ламають, або ти якось ламаєш. Тому якось так. Топ-модель по-українськи. Проект, в якому ти себе засвітив, можна сказати, на цілу Україну. Як наважився на нього піти? Чи взагалі колись, от в ранніх роках, можливо, навіть перед універом, чи думав колись про кар'єру моделі? Мені якось воно так запало в голову. Я дивився, і потім минуло 3 сезони супермодель по-українськи. Потім вони купили права на топ-модель по-українськи в американський сезон. Бо до цього супермодель – це італійський формат, а топ-модель по-українськи – це вже Тайра Бенкс, це Америка, туди-сюди, щоб це був змішаний сезон, і там мали право участвувати хлопці. І я коли прочитав, що там буде чоловічий сезон, мене просто отак – пух! Тупо у мене спишка, я зразу поняв, то, що я хочу піти на цей проект. Я вже типу, сижу, думаю, як це мені зробити, як це мені піти, як це там все це махінації проложити. Тому я повністю осознано йшов на цей проект. Ніхто абсолютно з мого оточення не знав, що я йду на проект.
Ні моя дівчина, ні моя сім'я, ні мої друзі, абсолютно ні одна людина не знала про те, що я йду на цей проект, тому що я якийсь такий в цьому плані, знаєте, типу, суєвірний, як говориться, да? Забобони. Да, в мене забобони такі в голові, що ну, якщо я комусь скажу, то типу, нічого не вийде. От. Але, чесно кажучи, я знав, що мене візьмуть цей проект, тому що це харизма, куди я без нього. Ну, чесно, ну, я знав, що мене візьмуть, але все одно лишається в людини така типу, штука, що там, якщо. Сумніви. Да, сумніви 100% вони є. Просто я дуже багато пожертвував, щоб піти на цей проект. Ну, мені так здається на той момент, що я багато чим пожертвував, тому що в мене була. Та що було, Господи, була дівчина, з якою ми дуже, ну, типа, як сказати, ну, я думаю, що якби це зараз було, то це були б, ну, мені здається, дуже серйозні відносини, може вплоть до того, що це була б сім'я вже. Але, ну, мені здається, завжди чимось в своєму житті потрібно жертвувати. Мені здається, я приніс в жертву якісь, я пожертвував своїм особистим життям заради якихось своїх амбіцій. І насправді, я хочу сказати, ну, я, напевно, не жалію, що я приніс у жертву своє особисте життя. Якщо воно твоє, то воно буде з тобою завжди. А от твоя кар'єра ніколи тобі не прокинеться і не скаже, я тебе розлюбила, я з тобою не хочу бути. Чоловікам і жінкам чи однаково живеться от в модельному бізнесі, чи рівні умови, чи які є взагалі відмінності? Звичайно, ні, тому що жінкам завжди більше платять в модельному бізнесі, для жінок більше є роботи, а хлопці все-таки перебиваються. Тому це абсолютно є не рівний двобій 100%. В Україні взагалі мало роботи для моделей, взагалі, а та, яка є, то вона дуже мало оплачується. Це зовсім це такі гроші, за які ти не переживеш, тобі навіть стидно сказати, що тобі такі гроші платять. Тому що ти в Інстаграмі прорекламуєш кросовки, тобі два рази більше заплатять, ти не, ну, нічого. А ти будеш півдня сидіти на показі, тобі заплатять 15 разів менше. Просто це про це ніхто тобі не скаже, бо то встидається. Мені типу насрать, я скажу це правду. Ну, того так. Але, ну, це правда, для дівчат набагато більше роботи, ніж для хлопців, тому хлопці мають їхати за кордон, вибивати там собі місце і заробляти на життя. Якщо ти хочеш бути моделінгу, ти маєш лише їхати за кордон. В Україні тобі нема що робити. Чи є у тебе думки переїхати в майбутньому за кордон і працювати в цій сфері? Дивіться, мої дорогі, не знаю, глядачі, в цьому житті дуже важливо розуміти і адекватно оцінювати себе і взагалі свої можливості. Я до себе адекватно, слава Богу, оцінюю себе і свої можливості. Я думаю, в цьому моя фішка і мій успіх. Ну, мені трошки до модельного бізнесу далековато. От. Тому я абсолютно себе ніяк не позиціоную як модель, як якась там туди-сюди. Там, да, в мене якісь фотосесії, да, в мене були покази, да, в мене якісь були штуки, але я до цього не відношуся як до якоїсь серйозної справи. Якщо в мене будуть якісь пропозиції, я їх розгляну. Я більше ставлю на якусь свою телевізійну кар'єру, у мене це краще більш виходить, я в цьому більш сильніший, це моя сильна сторона, тому я хочу рухатись в цьому напрямку. В Україні я хочу збудувати свою кар'єру в Україні. Я вважаю те, що я буду. Я нікому не потрібен за кордоном. Все-таки я патріот своєї країни, мені хочеться бути тут, будувати свою кар'єру тут і бути кимось саме тут. Ну і перейдемо до наступного проєкту «Київ день та вночі». Також асоціюють тебе, зокрема, з ним. В сезонах тебе бачать на телеекранах. Розкажи, як ти туди потрапив взагалі? Як я потрапив туди? Ну, насправді, в нас було на топ-модель по-українськи випробування, де я проходив з учасниками, яких вибрав креативний продюсер на проект «Київ день та ночі», але воно насправді нічого не дало, тому що то одне до одного ніяк не стосується. Уже після проекту «Та модель по-українськи» були кастинги, були проби, де я багато разів на них дуже сильно ходив, я дуже сильно того хотів, я про то мріяв, марив, і слава Богу, зірки так склалися, не знаю, чи то мій талант. І я попав на «Київ день та ночі», мій улюблений серіал, який я дуже-дуже багато дивився, дуже сильно за ним слідкував, дуже багато за нього вигрібав. Чи було для тебе от новим серіаліті? Це взагалі нове для України. Як воно тобі? От так само ти бачив це лише з телевізору і побувати там всередині? Ну, насправді, «Київ день та вночі» – це зовсім абсолютно друге те, що звикли бачити глядачі, але воно ніяк тебе не розчаровує, воно ніяк тебе не агарчає, а це просто насправді по-другому. І це класно, це дуже круто. Побувати по той бік екрану і побувати за лаштунками, я бажаю цього всім, це дуже класно. Угу. Реально класно. Стосунки у вас от в серіалі які? Між учасниками, між героями? Ну, є ті, кого любимо, є ті, кого не любимо. Різні стосунки, як і в житті. Тобто, абсолютно, є тих, до кого ти є, маєш якусь там любов, трепет, повагу, а є ті, з ким ти взагалі не спілкуєшся, ніяк не контактуєш. Це, в принципі, нормально. Угу. Це нормально. Як розвивається період в серіаліті?
знаємо, як у фільмі все по сценарію, в серіалі так само. В серіалі ті розвивається все так, як ти відчуваєш, так, як ти бачиш, так, як ти... Все-таки ж це життя, ти ж не можеш тут себе якось спроєктувати. Все ідея від твого серця, від твоєї голови, тому як буде воно наперед, ніхто нічого не може сказати. Тобто ти сам творець, можна сказати, цього серіалу? Так, можна сказати, що ми самі творці того, що ми робимо. Це круто. Це ти проживаєш кожний момент, ти відчуваєш кожний момент, і тебе це закручує повністю. А з учасниками з попередніх сезонів чи спілкуєшся, чи взагалі такі товариські ви в житті, як на екранах? Я спілкуюся в Києві на Чичі, то ми українські. Київ. Ну, з ким я спілкуюся з попереднього сезону? Це з Альбіною я добре спілкуюся, дуже, дуже крута людина. Взагалі, я з Оксаною спілкуюся, з Бодію спілкуюся і з Епіфанією ми спілкуємося, тому що там є трохи свої такі справи, тому от, чисто, а от з ким я іменно реально спілкуюся, це з Альбіною, з Оксаною і з Бодію інколи ми спілкуємося. От. Мені з ними цікаво спілкуватися, тому що це... Тому що це цікаві люди, да, вони цікаві. От рік це вже майже закінчився. Що можеш сказати, що найважливішого з тобою сталося за цей рік? Чим пишаєшся, можливо, навпаки, можливо, щось втратив, що було для тебе важливим? Втратив, в принципі, я нічого. Завжди, в принципі, людині хочеться більшого чогось. От, я на шляху до того, щоб мати щось більше. І, в принципі, я задоволений тим, що я маю на даний момент. Тому що потрібно завжди адекватно оцінювати навколишню среду, свої можливості і те, що ти маєш. Тому я, в принципі, максимально задоволений роком, який минає. Це реально крутий рік. Я надіюсь, молю Бога, вірю в то, буду ходити на Пасху в церкву, що буде ще краще. От про майбутні плани, можливо, собі будував вже, що хочеш ще зробити? Я знаєш, ти нас так кажуть в Україні, що не кажи його, поки не перескочиш. Я, в принципі, до цієї приказки відношуся на всі 158%, що реально, поки не зробиш гоп, не треба того говорити. От, звичайно, плани є, амбіції дуже великі, і це дуже добре, що вони є, тому що в нашому житті амбіції керують нами. Я вірю в те, що попереду все саме смачніше, саме цікавіше. І з свого боку я буду старатись по максимуму, щоб то все здійснилося. Ми ж тобі бажаємо, аби воно таке було. Сподіваємося, ще неодноразово з тобою побачимося. Про нові здобутки обов'язково поговоримо. Дякую тобі. Дякую.